Зворушлива кіноепопея під назвою «Крістен Стюарт, Роберт Паттінсон» добігла свого кінця. У ній було все – юне кохання, зрада, публічне вибачення і примирення. Однак хеппі-енду величезна армія прихильників зірок сутінкової саги так і не дочекалась. Робстен припинили своє існування в якості пари, і актори пішли окремими шляхами. Після розставання преса пов'язувала ім'я Роберта із кількома дівчатами, яких називали новими захопленнями актора. Серед них була і онука Елвіса Преслі Райлі Кео. Проте відомості про стосунки молодих людей не підтвердились. Чи підтвердиться інформація про новий роман Крістен, теж лишається на розсуд часу. У будь-якому випадку, таблоїди активно пишуть про більше, ніж дружбу актриси із Майклом Пітом, зіркою американського серіалу «Підпільна імперія». Познайомились актори на паризькому тижні моди, де сиділи поруч. Після цього вони зустрілись у більш приватній обстановці. І хоча затвердженнями людей заточення Стюарт, у неї ще лишились почуття до Паттінсона, Майкл допомагає їй пережити цей важкий період. Спочатку 23-річна зірка фільму «На дорозі» взагалі збиралась із головою поринути у роботу і не заводити жодних любовних інтрижок, принаймні цього літа. Але коли вона зустріла Майкла, то повністю забула про обіцянку самій собі. До того ж, вони з Пітом у дещому схожі одне на одного. Наприклад, обидва ненавидять публічність. Як би там не було, прихильники актриси сподіваються, що вона зрештою знайде своє жіноче щастя. А чи це буде із Майклом Пітом, говорити поки зарано. А от Фергі уже давно схопила удачу за хвіст і міцно тримає її. 4,5 роки тому вона одружилась із актором Джошем Дюамелем, до цього 5 років прозустрічавшись із ним. Співачка, яка зараз вагітна первістком подружжя, нарешті вирішила відобразити зміни сімейного статусу у своєму паспорті не лише в графі «заміжня». За останніми повідомленнями, Стейсі Фергюсон звернулась до Лос-Анджелеського суду із тим, щоб змінити своє ім'я на Фергі Дюамель. Адже саме як Фергі її знають у професійних і не лише колах, а рішення взяти прізвище чоловіка пояснень не потребує. Тепер, згідно з американськими законами, артистка має упродовж 4 тижнів публікувати в місцевих газетах оголошення про зміни, до яких вона вирішила вдатись.